Селянський узвіз розмило після дощу. Дорогу почали капітально ремонтувати на початку травня. Зняли усі бетонні плити. Тож глина, яка залишилася беззахисною перед стихією, з першим сильним дощем зійшла на набережну Перемоги. Велетенські калюжі заважають як автомобілям, так і пішоходам. Глина також забилася у Ливнівку. Комунальні служби ліквідовують наслідки дощу та вирішують, як убезпечити селянський узвіз від сильних опадів. Нема коментарів поки. Ну, що зараз можна сказати? Планують. Зараз планують, вирішують.